Понеділок, 18 листопада, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Удар росіян по Сумах, 11 загиблих, серед них є діти. Ворог вгатив просто по густонаселеному спальному району. Кількість постраждалих зросла до 89, а по Нікополі окупанти цілили дронами і артилерією, вбили 2 людей. Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петрученкової. Вона є з нами на прямому зв'язку. Олено. Вітаю, Марко. До пізнього вечора ворог атакував Нікопольщину, бив по райцентру Мирівській і Марганецькій громадах, застосовував дрони-камікадзе, пошкоджені інфраструктура та приватний будинок. Люди не постраждали. Напередодні ж окупанти понад 20 разів обстріляли Нікопольський район, використовували артилерію, дрони-камікадзе, скидали боєприпаси з БПЛА. У райцентрі загинуло 2 людини – це 58-річний чоловік і 62-річна жінка. Також під ударом були Марганецька, Покровська, Червоногригорівська та Мирівська громади. Напередодні ввечері окупанти вдарили по Сумах, поцілили по густонаселеному спальному району. На зараз кількість жертв зросла до 11, а число поранених – до 89. Дуже багато людей поранено, вікон зруйновано повністю, центр двору прилетіло, всі будинки, які навколо, без вікон. Я зараз ДСНС, сотрудники поліції проводять евакуацію постраждалих людей. Серед загиблих від російського теракту в Сумах 2 дітей – це 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка. Ліквідація наслідків російського удару у Сумах триває. У місті розгорнули штаб оперативного реагування. Працюють всі необхідні служби. На знак скорботи за загиблими в Сумах 18 та 19 листопада оголосили днями жалоби. Загалом минулої ночі РФ скерувало по Україні 11 ударних БПЛА типу «Шахет» та безпілотники невстановленого типу. 8 дронів сили ППО збили, ще 3 були локаційно втрачені. І на цьому в мене вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія. Дякую. Це була наша кореспондентка Олена Петрученкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. І сьогодні в області діятимуть погодинні графіки знеструмлення. Електропостачання обмежуватимуть з 6 ранку до 22. Причина – пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки, повідомили в «Укренерго». Тим часом в деяких областях країни графіки вимкнень скасували. Вони не застосовуватимуться в Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській та Рівненській областях. Згоріли живцем понад 140 свійських тварин. Велика пожежа сталася на конефермі в Єлизаветівці. У ніч проти 18 листопада вогонь охопив дерев'яні конструкції даху споруд та загони для тварин. Полум'я швидко розповсюдилось по угіддю. Площа займання склала 700 квадратних метрів. Рятувальники, які приїхали на виклик, вогонь приборкали, проте тварин врятувати не вдалося. Збитки на понад 56 мільйонів гривень ДБР затримало у Дніпрі екс-керівників податкової служби Дніпропетровщини. Посадовці надавали змогу ризиковим підприємствам постачати товари без сплати податків. Оборудка працювала у період 2020-2023 років. Для прикриття махінації очільниця створила аналітичну групу, що дозволяла їй поставити під повний контроль моніторинг реєстрації податкових накладних та відбирати потенційних клієнтів. Наразі 4 фігурантам обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави від 1 до 5 мільйонів гривень. Що не знищили російські ракети, розграбують маргінали та підрядники. Це про легендарний для Дніпра льодовий палац спорту «Метеор». За останні 10 років комплекс тричі намагались відновити, а обіцяна реконструкція обернулась на пустку, де зникає все, що має цінність. Як і справжнього символу культурного життя, будівля стала черговою руїною. Кому це вигідно, хто відповість і куди зникли 36 бюджетних мільйонів на відновлення? Далі репортаж Анастасії Вільхової.
Новий концертний майданчик міста. Тут найкращі співаки, грандіозні новорічні шоу. Це одна з найбільших спортивних баз. Тренування міжнародного рівня, зали, в яких навчаються майбутні олімпійці. А ще ковзанка, ярмарки, фестивалі та радіоринок. І все це в Метеорі. Було ще 15 років тому. Зруйновані зали, побиті вікна й тиша замість гучних оплесків. Колись приголомшливий метеор тепер мовчить. Льодовий палац – це частина великого спортивного, відомого спортивного комплексу «Метеор», який почав будуватися ще з 65-го року. Перший об'єкт, який був побудований, це, власне, стадіон «Метеор». У 68-му приблизно був побудований басейн. І ця величезна будівля почала будуватися приблизно з 76-го року. Вперше Льодовий палац відчинив свої двері 3 серпня 1983 року. Вже скоро концерти у «Метеорі» гремітимуть ледь не на всю країну. Ніч добра не було. Сотні фігуристок саме тут починали свій шлях. Серед них і перша олімпійська чемпіонка України Оксана Баюл. Працював при «Метеорі» театр на льоду «Кристал». З театралами з десятиліття працювала Ірина. На ковзани стала у свої 3. Вже з 15 була помічницею тренера. Це був зал для виступів. І це були самі щасливі моменти, яскраві моменти нашого життя. Коли ти маленьким актором виходиш на кристальний лід, коли тебе зустрічають оплесками, оваціями, ти даруєш посмішку, даруєш яскраві пригоди, чарівну казку. Наприкінці нульових льодова арена почала занепадати. Тоді ж почалися проблеми і у балансоутримувача споруди. Завод «Південмаш» не мав змоги платити навіть зарплати. Стало не до спорту. І вже у 2013-му «Метеор» передали до льодових арен. Почалася велика реконструкція. Всіх попросили звільнити приміщення. Система підготовки спортсменів, яка дісталася Україні в спадок від Радянського Союзу, не відповідає сучасним світовим стандартам. Такою заявою відкрили прес-конференцію представники спорткомплексу «Метеор». Та ситуація в спорті, в організації спорту, що ми маємо сьогодні, вона була побудована в радянський час. Цей комплекс вже потрібно було реконструювати. І почали зі стадіону, потім відреконструювали басейн. І коли дійшла черга до Льодового палацу, на жаль, ви всі знаєте, 14-го року Росія почала бойові дії на Донбасі, через це реконструкція зупинилася. Наступна перебудова на «Метеор» чекала у 2016-му. Тоді в міськраді Дніпра заявили, претендують на проведення Євробачення. Проте і тут плани залишилися лише планами. Вже у квітні 2018 року «Південмаш» відсудив палац спорту у льодової арени. А у липні 2019-го було оголошено, що спорткомплекс «Метеор» передали на баланс Дніпропетровської облради. Почалося чергове, цього разу велике будівництво. Про реконструкцію «Метеору» говорили не один рік поспіль, та лише цьогоріч заклад змогли передати з балансу «Південмашу» на балансу області. Відтак планують і відремонтувати коштом обласної скарбниці. Пам'ятника соціалізму. З пам'ятника соціалізму ми зробимо для Дніпропетровська культурно-спортивний розважальний центр. У нас все вийде. Тоді палац обнесли парканом, та ремонту завадило повномасштабне вторгнення Росії. Проєкт знову заморозили. Чи знали тоді фігуристи та робітники «Метеору», що до рідних стін не повернуться навіть за 13 років? А Ірина палац не побачить вже ніколи. Адже у свої 25 через хворобу втратить зір.
вдасться таки побачити метеор нам, бо за останній рік палац просто знищують. Це наша тренерська кристалу була. Дуже 263А номер. На цій стінці було дуже багато афіш. Афіш наших казочок. Тут стояв мій стол. Я завжди відкривала віконце. Свіжий подих був. Але зараз тут страшно дотронутись до цього всього. Відсутня огорожа, відсутні вікна, і поступово руйнується все, що знаходиться всередині і ззовні. Тобто, ну, ситуація дуже-дуже плачевна. Нема охорони, зникла частина огорожі і просто мародери, ну, які зазвичай вони присутні всюди. Да? Якщо об'єкт не контролюється, то він просто починає щезати. Його просто починають руйнувати люди, які на цьому намагаються щось заробити. 2024 рік. Метеор і досі на балансі Дніпропетровської обласної ради. До них і звертаємось. Чи планується консервація об'єкта задля збереження? Чому об'єкт не під охороною? І хто відповідатиме, якщо в палаці спорту травмуються діти? За понад тиждень конкретної відповіді від балансоутримувача ми так і не отримали. Зрештою, наш запит переадресували до Департаменту капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації. І поки чиновники вирішують, хто відповідатиме за руйнування легендарного метеору, суд у Дніпрі вже почав розглядати справу про розкрадання на його реконструкції, яка так і не почалась. Але 36 мільйонів гривень, за даними прокуратури, осіли в компанії-підряднику ТОВ «Будівельна компанія «Прем'єрбуд». Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Із сезоном впорались. На Криворіжжі аграрії завершили жнива. Загалом зібрали понад 340 тисяч тонн зернових та 290 тисяч тонн технічних культур. Таким чином Дніпропетровщина увійшла до трійки лідерів за врожайністю в Україні. Основу врожаю склали пшениця, ячмінь, ріпак і соняшник. І попри складні умови та ризики роботи в прифронтовій зоні, аграрії продовжують забезпечувати продовольчу безпеку країни та підтримують експорт зерна. Цього тижня на українців чекає нова марка до Дня Гідності та Свободи. Укрпошта випустить тавро «Тризуб Незалежності». В його основі герб і 8 початок установ української державності 1918-1921 років. Офіційний запуск марки 21 листопада. Його присвятять вшанування події Революції Гідності та Помаранчевої революції. Придбати «Тризуб Незалежності» можна буде у відділеннях Укрпошти та через поштовий маркет, але попереднє замовлення вже доступне. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночка, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже в наступних випусках. Бережіть себе!